сьогодні дітей, було це протистояння. З ким ми боремося? Люди сьогодні підходять, робітники Охтирське газоуправління Руслана Миколаївича. Чому Макарова повинна брати його за шкуру, за гепетельки? Це людина, я виконую те, що виконую. Нас просто міська рада, і я, як представник міської ради, змушений з цими людьми так розмовляти. Будь ласка, Ігор Юрійович, надайте не тільки мені, всім людям, що ж вчора відбулося, і що це за підписання листа. І чи маєте ви право, питає народ, без погоджень, як міський голова, на ці дії? Я вам дякую. Я вам дякую за ваше запитання. І я не скажу, що з задоволенням, але я на нього відповім. Значить, не виїзд, а графік, погоджений графік встановлений. Якщо ви бачите цей документ, так? Якісь ще супровини, якісь ще листи є підписи? Нема. Тепер, шановні, тут зібрались не тільки представники СБП, робочої групи, ті, які були вчора і на попередньому зібранні присутні в цій залі і при обговоренні питання. Не сьогодні, ми часто не дзвонили, а був в місті суді. З цього питання. Сьогодні в місті суді відбулося засідання Сумської міської ради, активістів громадських, антимонопольного комітету, представників НКРЕ, прокуратури і національної поліції. Ситуація аналогічна нашій Охтирській. Аналогічна. Один-один. Однакова. Значить, що відбулося в місті Суми? Те, про що я вам вчора казав, і на жаль, ніхто не захотів це слухати. В місті Суми постановою НКРЕ введено граничні норми споживання газу для будинків, на яких не встановлені лічильники. Що це означає? Будинкові. Послухайте, будь ласка. Я намагався це в досі горло поли довести вчора до всіх присутніх. Моя, будь ласка, послухайте. Будь ласка, послухайте. Я хотів би, щоб всі ми з вами, і я з вами, такі же, як ви, громадянин міста Охтирки, які ви всі, ми розуміли наслідки і ризики діяльності своєї. Тому що, коли принесуть платіжки в кожен будинок з тарифами удвічі більшими, ніж сьогодні, буде... ніхто не буде. Хвилину! Слухайте, будь ласка, давайте, я уважно слухав, послухайте мене, я тут закінчу, потім відповім на питання. От тоді, шановні мешканці, буде пізно щось робити. Тому я вважаю, якщо ви не бажаєте мене слухати, я не наполягаю. Не наполягаю. Варто топтатися по закону. По Конституції, по законам. Хватить топтатися. Добре, давайте побалакаємо про закони і про Конституцію. Так, да, тому що це самодіяльність з Суми газу. Приїхали, обрізали. Давайте. Це самодіяльність, нема такого указу Кабінету міністрів. Поняли, ні? Такого немає указу. Западом кричати, чи будемо слухати репортера? Так, тому що ви лапшу цепляєте на розвинал. Вообще вам нема. Добре, я не буду чути. Ви слышите, що він говорить, що тарифи будуть піднімати? Споживання газу на газу. Будь ласка, хто їх утверждає? Сьогодні ініціативна група. Шановна громада, і ви теж, Ігор Юрійович, представники Охтирського газовиробника. Запропонували замміністру регіонального розвитку управління житлово-комунального господарства Кругляку Едуарду Борисовичу. Особисто з ним не я розмовляла, ось жінка, яка встане і скаже, яка відбулася розмова. Будь ласка. Стосовно цього звонка. Ми слухалися з Тамарою Григорівною, вона відповів нам
що ніяких щотіків загальних на дім ніхто не давав приказу ставити і ніхто не має права їх ставити. Щотіки індивідуальні в кожну квартиру повинні бути встановлені до 1 січня 2018 року. Часто появи зали всі служби газові установили індивідуальні лічильники, як на усі багатоквартирні дома, так на індивідуальні дома. Він сказав, не давайте це робити, тому що не мають вони права. Він сказав, що буде він дзвонити в Сумську адміністрацію і буде дзвонити Ігорю Юрійовичу. Такого приказу, що все це робити, немає і не буде. Сказав, до 2018 року всі повинні обезпечити лічильниками за счет держави, не за наші кошти. Я йому казала, що ми згодні, громада, навіть на те, що ми купляємо лічильники, а встановлюють вони. Ні, сказали, вони лічильники, установка, і це буде за счет держави. Добре. Я маленьку ремарочку скажу. Маленьку ремарочку скажу. Ми зверталися з відповідними запитами у Київ інстанцію. Ми отримали відповідь, в тому числі з НКРІ, яка абсолютно протилежна тому, що було сказано. Абсолютно відповідь. Це урядовий орган, уповноважений державою на встановлення норм споживання та тарифів. Це державний орган. Нема такого указу Кабінету міністрів. Так вони пишуть. Він просив, щоб ви йому не дзвонили. Телефон він нам. А він дзвонив під дитку Суми Газ. Олексій Юрійович, я перепрошую, чи у мене одна інформація? Так, увага, у мене ще одна інформація, давайте працювати по суті. Емоції всіх є. У мене теж вони сьогодні, я і плакала сьогодні. Ну так що, життя продовжується. І треба виборювати те, що ми маємо. А питання можуть? Зараз, одну хвилиночку. Тому замміністра регіонального розвитку ЖКХ сказав звернути увагу на розпорядження Кабміну міністра України, це не НКР, а Кабінет міністра України, про стосовно забезпечення комерційного приладового обліку природного газу. І пан Падрєс хай це почує. Перше, розробити та затвердити графіки оснащення квартир і приватних будинків, у яких проживає населення, лічильниками газу в розрізі території, на яких проводять господарську діяльність. Крапка. Від 12-го року. Тому у нас ще є час з вами, чого нас Станіслав Юрійович, управління газового господарства, може Ігор Юрійович, може я помиляюся, Макарова, не знаю, чому нас тичать шиї скоріш. Ми розробляємо проєкт рішення на міську раду, я вам засвідчую, про мораторій встановлення загальнобудинкових лічильників. У нас є час до 1.01.2018 року. Хто за цю пропозицію? Все. Ми не знаємо, шановні представники ПАТ «Сумигаз» і газогосподарства, що буде завтра. Чому ми гонимо оце? Ми ж не знаємо, Ігор Юрійович, не дай Бог, що трапиться з нашими людьми. Ось Ірина Павторінкіна прийшла, вона зараз вийде, розказує, що відбулося сьогодні з нею, як споживачем. Фізичні міри покарання, вибачте. Якщо б на Макарова, я б пішла вже до суду. Тому, Ігор Юрійович, давайте, хай наші люди працюють, навчають дітей, йдуть на роботу, а ми на сесії виробимо до людей позицію, обличчям до людей, що ми за людей. Люди виходили, голосували за нас. Дарина Тимовна, я добавлю трішки до вашої пропозиції. Я готовий ініціювати скликання позачергової сесії Київської міської ради з одним єдиним питанням, з тим, що ви назвали. Ну, скажімо, на після завтра. Готовий сте. Але, будь ласка, звертаюся до всіх присутніх. І в тому числі до депутатів. Прошу до цієї сесії підійти виважено. Ще раз, будь ласка, всі уважно послухайте. Я хотів би, щоб ви всі зрозуміли ризики. Тому що емоції емоціями,
емоції емоціями. А коли буде прийнято рішення, і це рішення потягне за собою, будь ласка, послухайте, і це рішення потягне за собою збільшення платежів, що тоді не казали всі присутні, що не попереджали. Тому... Та подождіть, я тому не сказав, що навіть кабінет не давав такого указання. А ви починаєте опять угадати людей у кабінет. Я ще раз кажу, я шановні, ну от і спитайте, а чого ти думаєш? Норми споживання. От я вам говорю, от такого чоловіка вибрали. Шановні споживачі, знову, вибачте, шановні, вибачте, Ігорю Юрійовичу, вибачте. Шановні, перед тим, як іти до суду, чи хто-небудь образу Макарова, в мене завжди є свій стоматолог, ну тільки не потрясні, подумайте, гінеколог і юрист. Тому юрист на цей час що сказав? У вас з Охтирським газом господарством, як і у вас, укладений договір, Тетяна Юрійовна, так чи так? Так. На скільки кубів? На 4-4. Якщо вони всучують, вибачте, таке некоректне слово, ну я його висловлю, вони 9,8, то тоді вже є підстави в виграшному порядку моєму, як споживачему, йти до суду і виборювати те, що мені, Ігорю Юрійовичу, не укладало зі мною ніхто цей договір на 9,8, а мене лякають, що 9,8, здавайся, Макарова, чіпляй той гробовий лічильник, тільки хай він відвисить. Ні! Давайте скликати сесію, вирішувати, не проголосують депутати, не підтримують міську раду, тобто та сама людей, грошна ціна всім депутатам, базарний день. Нам нас треба вшити. Якщо ви не за народ, я пам'ятаю, коли вибори всі бігали, я краще, рубаху парку, я краще, я будинок на кришу, вікно тільки мене обери. А тепер, якщо стосується того виборця, який приходив, опускав в скриньку, їх немає. Сором мені, Ігорі Юрійовичу, може вам соромно, не знаю, але давайте допомагати людям руку на зустріч. Захищеним, правильно, людям. І вирішувати це болюче питання. Чи 7 роки я з своїми колегами в уборі стоїмо під будинками і захищаємо ці оселі. Я повинна відпочивати десь, може. А я це утворюю. Я вам дякую. Якщо громада вирішила так, нехай так і буде. Скликаємо сесію, голосуємо і живемо, як будемо жити. Буде підвищення прилив. Тетяна Юріївна, будь ласка, присядьте. Скільки це можна обговорювати? Там же друга сесія. На післязавтра буде скликана позачергова сесія. Дасть можливість нараховувати нам більше ніж 9 кубів. І я зазначу, якщо ще нема у вас газової колонки, це буде вже не 9, а мабуть 18 кубів. Це буде повний жах. Другий
точки зору є, по вже по країні судова практика. Нас вчора, до речі, обманули, що вони виграють ці суди. Ні, я вчора подивився виняски судових рішень. То судова практика свідчить про те, що дії облгазів, вони не є законними в частині підвищення споживання норм. Це незаконно. Тому що відмова споживача може бути тільки, коли до нього підходять на підставі договору, заходять в квартиру, добрий день, ми вам хочемо поставити лічильник. Тільки в цьому випадку, якщо власник квартири по договору, який користується разом, відмовляється, тоді це є підставою вже тобі. Вибач, хочеш лічильник, тоді споживай по нормам підвищення. Далі. Вчора я задав запитання представникам ПАТ «Сумигаз» щодо, чому не надана відповідь на моє депутатське звернення щодо надання інформації, а це графіки, затверджені Кабінетом Міністрів, щодо означення в повному обсязі квартир. Це розпорядження Кабміну, воно не скасоване, не змінене, воно чинне, воно є на сайті Верховної Ради. Мені повідомили, що відповідь вам надана, а те, що ви її не отримали, ну це може ваші проблеми або проблеми почти. Тому я пішов вчора до «Сумигаз», зайшов до секретарки, яка займається документооборотом, і попросив її надати мені відповідь. Вона каже, так, у мене в програмі, в комп'ютері є, що вам відповідь надана. Ну, добре, що рядом зі мною був Саша Шнайдер, депутат, він його так просто не проведеш на лікіні. Він каже, а будь ласка, мені копію, дайте відповіді. Ну, відповіли папку, а там немає ніякої відповіді. Чому я хотів отримати цей графік? Я що скажу, якщо у нас буде цей графік, вони повинні його виконувати. Я знаю, що ти квартири лічильниками відповідно до цього графіку. Те, що вони там хотять, потім оснастять вони нас загальнобудинкові, загальномісті, загальновуличні, це їх вже проблеми, хай свої гроші, якщо вони там чесно зароблені, хай витрачають куди хочуть. Я все-таки, моя позиція, що закон дуже чітко і ясно розписує, кому встановлюється. Все це ось вже Кабмін розживав, не те, що розживав, а вже деякі питання забезпечення комерційного газу, повністю цей закон розжований. Уже тут по-другому, вибачте, по графік постачання квартир в повному обсязі квартир. Жодного слова загальнобудинкової, будинкової такого немає. Тому все-таки я хочу коротенько резюмувати, щоб ми не подавались на провокації. Ніяких, я прошу особисто, як сам, як це моя позиція, не більше не підписувати ніяких відмов. Це грає їм тільки на руку. Вони тільки від вас його чекають. Відмову може надати тільки особа, яка користується, споживає газ на підставі договору. Тобто ви можете відповідати тільки за свою квартиру. От, якщо ви там даєте їм відмову, це вони вже похлопають ладоші і будуть вам нараховувати по нормам споживання. По іншим містам у них була така бандитська практика. І дуже цікава практика, коли люди почали запитувати, ну шановні, а як це у вас виходить? Ну, припустимо, 50% мешканців будинку згодні на загальнобудинковий, неформально, не заперечують. А другі заперечують, а чому ви нараховуєте цим 9 кубів, а тим 4? Вони кажуть, так ми зібрали інформацію про людей, які були проти, ми їм нараховуємо по 9, це я не обманую, це можете зайти на полтавські новостні сайти, на інші, тобто в Полтаві це таки бандитизм таки практикувався. Дійсно, ну, суд це все поскасовував, але наскільки цинічно вони до цього підходять, що ага, ти не згоден, получи 9 кубок, згоден 4 куба. Тому дуже давайте виважено до цього ставитись. Я, як депутат, хочу депутати, ми такі самі громадяни, представники ваші, будемо виборювати це до останнього. Мені дуже жаль, що Ігоря Юрійовича шантажують і шантажують міську раду. А в програші виходить ми, як споживачі, а монополісти, які явно, тут йде порушення закону антимонопольного законодавства, вони, користуючись монопольним становищем на ринку, тобто ви не можете купити газ у когось, тільки у них, і вони вам будуть час казати загальнобудинковий, потім скажуть, здавайте нам кров, а ну давайте 20 отжиманий від пола. От. А то ми вам не дамо газ. Ну це я утримую, я не шокую, щоб ви зрозуміли. Але користуючись монопольним становищем, вони роблять все, що хочуть. Тому, будь ласка, зважено і в рамках закону. Давайте їдемо. Все.
Там же не так. Thank you.
Тому що немає можливості пустити. Відсутні абоненти, які знаходяться. Тобто там, де була можливість, там, де у нас дозволяли, ми ставили свої прилади так V-образним маномером, якщо в нього не наблюдалось падіння, то запускали газ. Якщо наблюдалось падіння, то нам дала присутність 100% людей в квартирі. Зразу ніхто газ не пускав. Плюс газу відбувається. Плюс газу відбувається. Постоячно. Значить, я вам пояснюю. Ви побачили, що відкрили засумку? Я вам пояснюю. Для того, що... Я не знаю, включати його води по всіх квартирах. Що мені розказати? Ще раз скажу. Запишку, засумку відкрили зразу, а потім постоячно, то, що були закриті крани на стояках. І постоячно почали пускати. Люди до сих пор там працюють. Я загально буду вдома нічого.